Не готовий вам сказати все, що я їм говорю, як президент. І з ними спілкуються і Наєв, і Залужний, і багато наших хлопців мають постійний контакт з людьми, які знаходяться там. Можу вам сказати, що це наші люди і наші міста. Тому ми маємо повне моральне право на військове розблокування наших міст. І маємо велику надію на те, що ми зможемо це зробити. Чи готові ми зараз? Ні. Нікому не вірте. Щодо військового розблокування на сьогодні ми не готові. І, до речі, хлопці, які зараз боронять цю частину Маріуполя, Азовсталь, і які там знаходяться, які там заблоковані, саме лідери, саме командири прекрасно це розуміють. Це реальність.